вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. Я розповім про події, які сталися сьогодні в місті та області. На початку стисло про головне. Корпус миру готовий відновити роботу своїх волонтерів у нашому регіоні. Друга річниця розстрілів на Майдані. Учасники тих подій втомилися чекати на правосуддя. Миколаївські читачі в рамках проєкту «Жива бібліотека» поспілкувались з патрульними нової поліції. А далі про ці та інші події більш детально. Корпус миру в Миколаєві. Наскільки наша область є безпечною для американських волонтерів та коли вони розпочнуть працювати в нашому регіоні, обговорили під час робочої зустрічі. Основна мета візиту делегатів – вивчення можливої діяльності Корпусу миру в Миколаївській області. Адже після Революції Гідності ця організація евакуювала всіх своїх волонтерів з України. З травня минулого року представники Корпусу миру відновили свою роботу в західних та центральних областях країни. Надалі волонтери організації планують працювати і на півдні. Одним з пріоритетних напрямків діяльності агентства є комунікація з переселенцями. Ми знаємо, що... IDPs have presented challenges socially and economically. Мы знаем, что ситуация с переселенцами – это та ситуация, над которой работают сейчас все области Украины. И мы надеемся, что навыки наших добровольцев как раз смогут пригодиться. Мы сможем поддержать Николаевскую областную администрацию в работе с переселенцами. Мы можем проводить определенные тренинги, подготовить их к поиску новой работы. Даже те же языковые навыки, чем мы можем помочь, мы будем с удовольствием это делать. У Миколаївській адміністрації запевняють, за два роки значно просунулись в заходах безпеки громадян. Тому готові прийняти іноземних волонтерів та відкриті до співробітництва. Ті проекти, які Корпус міра готовий реалізувати в Миколаївській області, тим більше те, що це волонтери, які зможуть приїхати, волонтерський десант, які зможуть приїхати і працювати. Нам необхідно, найголовніше, підтримати, оказати організаційні міри і, звісно ж, безпечність, яку ми теж проговорили касательно Миколаївської області. За умови успішних переговорів, добровольці Корпусу миру можуть з'явитися в нашому регіоні вже навесні 2016. Року. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Чи вплинуло на діяльність Державної служби охорони реформування силових структур, зокрема перетворення міліції на поліцію? Як з'ясувалося, служба працює на повну потужність. Управління Державної служби охорони, а віднедавна управління поліції охорони, не тільки не припинило свою діяльність в рамках реформування, тут набирають співробітників. На сьогодні, як розповів під час прес-конференції начальник управління Микола Кропець, не вистачає 128 осіб. Роботи більше, більш тісною стала співпраця з патрульною поліцією. Дуже багато нарядів, порядка чуть більше 30 нарядів, працює постійно. Мы работаем в единой дислокации, у нас есть инструкция по взаимодействию вот с патрульной полицией. Автоматически будут поступать сигналы тревоги как к нам от патрульной полиции, так и от нас до патрульной полиции для оказания помощи в случае необходимости. А необхідність може виникнути. Під пильним наглядом управління поліції охорони перебуває понад 4 тисячі господарчих об'єктів, в тому числі і великі магазини. Тут і може знадобитись допомога патрульних, адже наряд охоронців складається лише з 3 осіб. Окрема категорія об'єктів, що мають охороняти тільки співробітники управління поліції охорони – це мости. У Миколаєві пости розташовані на Варварівському та Інгульському мостах. Є определені документи, постанови правительства, в том числе и уже на полицию охорону, это 937-я постанова, которая обязывает охрану стратегических объектов осуществлять только полиция охраны. Потому что мы являемся государственной, мы в единой дислокации со всей полицией на Николаевской области. Друга за чисельністю категорія об'єктів, які охороняють державні охоронці – квартири пересічних громадян. Зараз системи сигналізації встановлено більш ніж у 4 тисячах квартир миколаївців. Реагування на спрацювання тривожних сигналів оперативне. Будь-яка реакція приладів одразу ж надходить на пульт, де цілодобово чергують диспетчери. Обладнання сучасне і працюватиме навіть за відключення електроенергії завдяки дизель-генератору. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Спілка роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує співпрацю із представниками малого та середнього бізнесу. Під час чергового засідання його учасники обговорили розвиток організації та співпрацю з місцевою владою.
Миколаївський клуб директорів існує півтора роки. За цей час встиг заслужити довіру як влади, так і городян. Члени клубу розробили нові програми розвитку бізнесу та налагодили міжгалузеве партнерство. Успіх в бізнесі в більшості своєму, а можете в першу чергу, залежить від того, наскільки ви увлечені своїм ділом, наскільки ви його любите і як довго ви можете займатися цим ділом, не задумуючись о течені часу. І таким образом, совершенствування відбувається само собою. Клуб будує партнерські відносини з консалтинговими компаніями. Практика безпосередньої роботи з керівниками успішних підприємств – це потужна платформа для розвитку нашого краю. Продвіження міста Миколаєва як торгового центру, як ділової столиці Югу України. Тому спільними зусиллями через створення подібної сіті професіональних організацій, які працюють в цій сфері, можна кардинально улучшить інвестиційну привлекательність нашого регіону. Клуб директорів запрошує в свої ряди підприємців, які працюють у різних галузях. Потенційні члени клубу мають змогу презентувати свої ідеї і проекти. Олег Колесник, наприклад, розповів про вирішення проблеми з безпритульними тваринами у нашому місті. Я був одинок в цьому питанні. Зараз, коли є клуб єдиномислівців, може, не в моїй області, але це бізнесмени, які розуміють, що є гроші, а є проблеми міста. Тому желание, чтобы какая-то была масса людей хорошим тылом, которая была для моей деятельности. 25 лютого клуб разом с группой Европейского банка реконструкции и развитку организовывают захід у Миколаївському міськвиконкомі. Представники малого та середнього бізнесу з усього регіону матимуть нагоду поспілкуватися з представниками банку та познайомитись з навчальними та грантовими програмами. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Головному управлінні Пенсійного фонду України в Миколаївській області підбили підсумки роботи за минулий рік, обговорили і план заходів на поточний. Діяльність фонду була спрямована на своєчасне перерахування пенсій та інших соціальних виплат, якісну роботу з обслуговування громадян. Без перепонів здійснювали виплати внутрішньопереміщеним особам з окупованих територій. На обліку в органах Пенсійного фонду України в Миколаївській області перебуває майже 350 тисяч одержувачів пенсії. Середній розмір виплати становить 1600 гривень. Видатки на пенсійні виплати порівняння з 2014 роком зросли на 243 мільйони або на 4%. Це зростання пов'язане з підвищенням у вересні 2015 року мінімального розміру пенсії. Пенсійний фонд розробляє нову систему, яка дозволить клієнтам без письмової заяви отримувати конкретні пенсійні виплати. Усі справи вестимуть в електронному вигляді, що значно зекономить кошти, час та ресурси. Будуть розробляти зміни до законопроєктів, але деякі не чіпатимуть. Накопичувальна система. Значить, позиція міністерства, позиція пенсійного фонду – це наше майбутнє. І ми це питання в законопроєкті лишається. Головне управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області інформує громадськість про те, що кількість їх відділів в районах та містах регіону зменшиться з 24 до 22. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З початку цього року встановлений новий порядок виплат державної допомоги родинам із дітьми. Тепер розмір такої допомоги залежатиме від сукупної суми доходів родини. Змінились і терміни оформлення відповідних документів. В першому півріччі 2016 року на збір необхідних документів і їх оформлення для одиноких матерів у відповідних інстанціях термін продовжили. Крайній строк подачі документів – 31 березня. Розраховуватися не буде, як різниця між 100% прожиточного мінімуму для дитини відповідного віку і середньомісячним совокупним доходом сім'ї на одну людину. Призначатиметься така допомога на 6 місяців. Далі необхідно зібрати новий пакет документів. Одиноким матерям дано право обратиться в період з января по март включительно, і ми будемо назначати це пособие з января. Тобто їм дано право також, щоб в течение 3 місяців вони не потеряли свої виплати, вони можуть обращатися, і ми повертаємося з января, назначаємо, і вони отримують свої гроші, які отримуються у них, ісходя з розрахунку їх доходів сім'ї. Серед документів, котрі необхідно надати для оформлення такої державної допомоги – паспорт, ідентифікаційний код, заява установленої форми. Заповняється декларація, де вказуються доходи всіх членів сім'ї і справки о доходах, звісно, прилагаються до цього. Нужна справочка про проживання дитини з мамою.
Если мама не работает, тогда нужна трудовая книжка. А вже у липні слід зібрати новий перелік документів для того, щоб оформити державну допомогу на друге півріччя 2016 року. Это несложно прийти в управление соцзащиты, заполнить заявление, декларацию, сдать документы. Занимает очень мало времени, и поэтому я обращаюсь ко всем одиноким матерям. Приходите в управление соцзащиты, подавайте документы и оформляйте одинокую мать. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Цього дня, рівно два роки тому, розпочалося відкрите протистояння правоохоронців та майданівців, яке завершилося втечею президента України Віктора Януковича і розстрілами мирних протестувальників. Зранку вони влаштували мирну ходу від будинку офіцерів до Верховної Ради, аби змусити депутатів переформатувати коаліцію та прийняти зміни до Конституції України. Лише цього дня понад 150 людей було травмовано, 30 з них госпіталізовані у важкому стані. Один із тих, хто особисто брав участь у тих подіях – Сергій. Він разом з іншими активістами вранці 18 лютого знаходився поряд із готелем «Київ». Проте акції протесту не судилося розпочатись. Мирних мітингувальників почали відтісняти беркутівці. Активістів затисли одразу з чотирьох боків. Майданівців оточили біля Клопського узвозу. Правоохоронці почали активно використовувати світ. Шумові гранати та рушниці із гумовими кулями. Сергій розповідає, що разом із ним відрізаними від основної маси пікетувальників залишилося зо два десятки людей. І їм ледь вдалося вирватися із оточення. Я неподалеку жив, знав код від під'їзду. Вдалося відкрити, там же мій товариш змогли затащити людей, які знаходились впереді, заблокувати двері в під'їзд. Людей провели в квартиру моего товарища. Під'їзд пробували взяти штурмом. Тоді ж було використано і вогнепальну зброю. Активісти змогли ідентифікувати кулі, а в них цілили із автоматів Калашникова. Беркутівці також розстрілювали і квартири на другому та третьому поверхах. Розстріли мирних протестувальників беркутівцями тривали три доби. За цей час загинуло 82 людини, 622 отримали травми різного ступеню. Розслідування ж стосовно цих випадків, впевнені активісти, результатів не дало. Злочинці і досі на волі. За МЕГІ ніхто не наказан, ніхто не задержан. Якщо не ошибаюсь, вони зараз вийшли в состав КОРДА, по-моєму. Тобто, як і раніше, є елітним спеціальним підрозділенням антитерору. Беркут, несмотря на заявлення про те, що він розформірован, не був розформірован. Просто убрали название «Беркут», он остался полком специального назначения милиции. Сейчас он называется там что-то «Полиция громадской безпеки» или как-то там что-то в этом духе. Сергій розповідає, що особисто має докази причетності посадовців та правоохоронців режиму Януковича до розстрілів на Грушевського та Інститутській. Але прокуратура та СБУ ними не зацікавились. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Миколаївського відділення Очаківського відділу поліції затримали чоловіка за зберігання психотропних та наркотичних речовин. Інформація про те, що 46-річний чоловік зберігає наркотики за місцем власного проживання, була отримана співробітниками оперативно-пошукового відділу управління Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції України. Ним виявився мешканець селища міського типу Ольшанське Миколаївського району. Був взят санкціонований обиск і в ході з Миколаївським відділом поліції і прокуратури Миколаївського району в ході обиску було обнаружено 4 пакетики з канабісом, а також 12 марок з психотропним веществом. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Санкція передбачає покарання у вигляді штрафу розміром від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправних робіт на термін до 2 років, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі терміном до 3 років. Відносно зловмисника вирішується питання про оголошення підозри та обрання йому міри запобіжного заходу. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини.
Напрямки своєї роботи презентували ліцеї та профтехучилища на традиційних обласних педагогічних читаннях, що відбулись в Миколаївському професійному машинобудівному ліцеї. Цього разу говорили про продуктивний урок. Реформування галузі профтехосвіти – процес довгоочікуваний, досить тривалий. На сьогодні у Миколаївській області працює 17 професійно-технічних навчальних закладів, 13 з яких в обласному центрі. Більш ніж 20 років ці училища суттєво не змінювали принципи своєї роботи. Однак сучасні реалії змусили чиновників від освіти переглянути деякі норми. Тепер дійсно достатньо складно зламати стару систему і вибудувати нову. Чим пов'язано це, я думаю, ви знаєте, це демографічний спад, в першу чергу, серед дітей цього віку. По-друге, це все ж таки дуже застаріла матеріально-технічна база, яка на сьогодні існує. Ну і третє, це той попит, який сьогодні є на ринку праці. Застаріла матеріальна база часто гальмує впровадження в навчальний процес новітніх технологій, а це, в свою чергу, створює для ПТУ не зовсім позитивний імідж. Насправді все виглядає зовсім інакше. Перед початком обласних педагогічних читань в актовому залі машинобудівного ліцею працювала виставка, де ПТУ представили свої теоретичні та практичні напрацювання. Сфера послуг, комп'ютерні науки, електроніка – це лише невелика частина професій, які можна здобути у сучасних професійних ліцеях та училищах. Та й участь у читанні беруть зовсім не новачки у своїй справі. Учасниками цієї конференції зазвичай є викладачі, майстри виробничого навчання, які досягли вже високих результатів у своїй діяльності. Це люди, які мають вищу категорію або претендують у цьому році на її отримання. Цьогорічні педагогічні читання орієнтовані здебільшого на теорію викладання, а саме на продуктивний урок. Для мене важливо буде все ж таки продовжити те, що буде на пленарній частині. Це продуктивний урок і технологія конструювання такого уроку, який передбачає все ж таки розуміння, філософію розуміння продуктивного уроку заняття, який включає двох суб'єктів, не тільки педагогічного працівника, а і учня. Особливості роботи викладачів ПТУ обговорювалися на засіданнях 5 секцій. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Дізнатись про будні патрульної поліції і зустрітись з новими поліцейськими Миколаєва мали можливість читачі обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Захід відбувся в рамках проєкту «Моя нова поліція». Такий відкритий майданчик для діалогу запропонували городянам представники бібліотек. Проєкт «Моя нова поліція» – громадська підтримка реформи національної поліції – стартував наприкінці січня цього року. Це вже друга зустріч у форматі живої бібліотеки. Ми – сервісна служба, ми не каральний орган. І це багатьом людям імпонує. Для мене це дуже цікава робота. І я вважаю, тому що я бачу, з ким я працюю, мої колеги, як вони стараються взагалі змінити ставлення людей до поліції. Патрульні розповіли про свою щоденну роботу і відповіли на запитання читачів бібліотеки. Подібні заходи започатковані в тих містах, де вже працює поліція. До проєкту долучили 6 бібліотек Миколаєва. На меті цього проєкту є обізнаність громадськості з роботою патрульних поліцейських, і бібліотеки, в свою чергу, стають майданчиком, де громадськість має змогу спілкуватися з новою поліцією. Учасники заходу переглянули фільм-експеримент «Піду в поліцію» журналіста громадського телебачення Богдана Кутєпова про людей, які виявили бажання служити народові України. Запрошені поліцейські прокоментували кіносеанс, розповіли про свій досвід і обговорили питання, які найбільше цікавили присутніх. Організатори переконані, що такі заходи розвінчують міфи і змінюють погляди людей. Тетяна Гуменна, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю вам приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам новин. До зустрічі!